Співробітник інформаційного порталу «Перший Криворізький» В'ячеслав Волк наразі перебуває в обласній лікарні імені Мечникова у вкрай тяжкому стані. Пораненого оператора з певним ризиком доправили до обласного центру ввечері 10 липня. Нагадаю, що майже тиждень тому, 6 липня, В'ячеслав став жертвою чи то злочинної халатності, чи то трагічного збігу обставин. Оператор «Першого Криворізького» погодився взяти участь в інсценуванні. Зіграв роль провокатора, якого затримали резервісти загону територіальної оборони. Все було бутафорськи, окрім зброї. Постріл був не запланованим, але справжнім. Куля, випущена нижче потилиці, розтрощила чоловікові спинно-мозковий канал і пошкодила шостий шийний хребець. В'ячеслав при тямі, але при цьому його організм самостійно не функціонує. Все за нього виконують апарати і ліки. Іншими словами, ані дихати, ані їсти, ані рухатися поранений не може. Чи відновиться робота організму після операції, ніхто зараз, напевно, не скаже. Фахівці нашої лікарні виключно на власні сили не покладаються. Чекають на допомогу колег із Київського інституту нейрохірургії. Будемо сподіватися на чудо і робити все можливе, щоб спасти 29-літньому хлопцю життя. Он в сознании. Дело в том, что при таких ранениях, как правило, сознание сохраняется, однако все функции внутренних органов рук и ног отсутствуют. Прямо вроде такое ощущение, что целились прямо в спинномозговый канал. Она прошла справа сверху как бы вниз и вылетела через лопатку. Терапию мы согласовали, но, конечно, в такой тяжелой ситуации необходима еще помощь специалистов Института нейрохирургии. Бригада скорой помощи Криворога привезли его самостоятельно вчера. В общем-то, конечно, это был риск определенный. На необходимость? Ну, вероятнее всего, ту помощь, которую может оказать больница Мечникова, Дружина пораненого оператора Інна Волк також перебуває у Дніпрі. Розповідає, що фінансова допомога надходить з багатьох країн світу, де завдяки журналістам і соцмережам дізналися про випадок із В'ячеславом. А от представники тероборони, за словами жінки, не проявляють жодної цікавості ані до постраждалого, ані до його родини. Я спрашивала у завідувача, сказали, що на даний момент всі препарати є. Но как чего-то будет не хватать, как бы сразу свяжутся со мной или с мамой, как бы и сообщат. Но говорят, готовится, что реабилитация будет как бы долгая и то есть, ну, дорогостоящая. Это все случилось в четверг, 6 числа, а со мной только сегодня связались, сказали, что встретятся как бы завтра. До этого ко мне никто не подходил, моральной, материальной помощи никто не спросил, как чувствую себя я, как чувствует себя наш ребенок. Мама, папа, родные, то есть, ну, никто не поинтересовался из военных. Абсолютно никто.